Антоніна Бідна – лікарка-пульмонолог в Миколаївській міській лікарні номер 4. В день приймає від 12 до 26 пацієнтів, які скаржаться на захворювання органів дихання. Якщо у пацієнта є тривалий кашель, важко відділяється мокрота, висока температура, задуха та слабкість – це може стати приводом до підозри пневмонії, розповідає лікарка. Восени та взимку кількість скарг на захворювання органів дихання збільшується. У 2020 році цьому ще сприяє ковід. Чаще всього пневмонією підтверджені люди, які мають хронічні захворювання і які мають певні умови, коли при праці є шкідливі фактори. Оці люди частіше привержені. Тому що у нас є, де холодильні установки там працюють, або на повітрі вона цілий день знаходиться, або мають супутствуючу патологію. З учетом зараз епідеміологічної ситуації, взагалі во всьому світі, звісно, кожен должен себе берегти. Тобто приймати полівітаміни, займатися здоровим образом житті і ісключити паління і вредні привички. А це Олена Савченко. У вересні 2020 року перенесла пневмонію, ускладнену коронавірусною хворобою. Спочатку лікувалася самостійно, приймала жарознижуючі препарати. Та коли стало дуже зле, зателефонувала лікарю. Доктор сказав, що треба лежатися в лікарню. Лікар сказала, що треба лягати в лікарню. Я викликала швидку допомогу, в мене була висока температура 40 градусів, дихати вже не було чим. То мене відразу ж поклали в реанімацію. Я там знаходилась 10 днів під киснем. Там вже провели всі тести, виявили ще й ковід. Був дуже тяжкий стан, потім вже краще ставало. Перевели в звичайну палату. Я в лікарні місяць пробула. Зараз Олена Савченко прийшла на контрольний прийом. Вже симптомів пневмонії немає. Тест показав ковід відсутній. Звісно, злякалася, тому що була. Звичайно, злякалась. Було дуже страшно. Була між життям та смертю. В мене діагностували запалення легень вперше. Такого раніше зі мною не було ніколи. На даній рентгенограмі є правостороння ніжньодільова пневмонія, інфільтрація, реакція міждільової плеври, можливо, навіть свободної жидкості в плевральній полості. Це ускладнено. Потім людина звертається до лікаря, проходить курс антибактеріальної терапії і приходить до нас на контрольний. Знімок це може бути через 7-10 днів. Потім пневмонія починає розрішатись, інфільтрація починає зникати. Залишається підсилення легеневого малюнка, ми вже бачимо купол діафрагми, який вже став чітким, тобто немає вже рідини. І, в принципі, стадія розрішення, пневмонія виліковується. Пневмонія може бути підступною хворобою, протікати повільно, говорить лікарка-рентгенолог Світлана Кудінова. Для формування інфільтрації в легеневій тканині повинно пройти не більше 4-5 днів. При вірусних пневмоніях такий період може зменшуватися. Тому, якщо у вас виникла температура і на наступний день робити рентгенограму не об'єктивно, тому що змін ще не буде. Для формування інфільтрації повинен пройти час. Ускладнення пневмонії – це гідроторакс, виникнення серцево-легеневої недостатності. Потім можуть сформуватися фіброз в легенях, може виникнути пневмоторакс, можуть виникати ателектази, потім виникає фіброз. І все це як рубці на шкірі, такі самі рубці залишаються в легенях після перенесеної пневмонії. У Миколаївській міській лікарні номер 4 від початку 2020 року було проліковано 118 пацієнтів з пневмонією, з них 78 на фоні ковіду. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.